Я всіх вітаю. Мене звати Ольга Сергучова. Я експерт у роботі з підсвідомістю, енергопрактик. І я є запрошений фахівець на курс «М'які пологи» від Тані Медісон. І я хочу поділитися своїм відгуком як експерт, яка працювала з людиною. І я неймовірно вражена цим курсом. І я неймовірно вдячна Тетяні Медісон за те, що вона створила такий продукт. Просто це якась дар і дар для всіх діточок, для всіх матусь нашої країни, тому що зі своєї сторони, зі сторони фахівця з підсвідомістю, я хочу вам сказати про те, що підсвідомі програми записуються ще на самому первинному етапі, коли зустрічається сперматозоїд і яйцеклітинка, коли створюється ось ця маленька така клітиночка, це вже є така свідомість, яка все чує, яка все відчуває, яка знає, як, що там відбувається назовні, як проживає мама своє життя, що вона відчуває. І коли, якщо підійти до цього усвідомлено, якщо приділити цю увагу собі і своїй дитинці, і зробити цей такий вклад і внесок для своєї дитинки, протягом 9 місяців пройти цей шлях усвідомлено, то ви зробите неймовірний вклад для своєї дитинки у все її життя. Це наче такий фундамент для будинку, який важливо робити якісний, для того, щоб він слугував на роки. І коли мама поглиблюється в цей стан усвідомленої вагітності, коли вона розуміє всі ці процеси, коли вона знає, як відбувається, яка вона це проживає все м'яко, екологічно, потім вона народжується з неймовірною любов'ю. Коли вона напитує дитинку своєю любов'ю, то дитина, яка з першого моменту, з першої секунди свого життя вона вже була в просторі любові і все робилося із любові, то це її життя буде 100% щасливим. Оце 100% ваша дитина буде захищена і в безпеці, бо любов – це є найпотужніша сила, яка створює все, яка дає все, з якою ми всі створені. І коли людина, вона накопичує ці, коли дитинка, вона проживає у цьому стані любові, вона народжується у цій любові, вона буде випромінювати цю любов і буде нести всю цю любов і все своє життя. Їй вже нічого не буде страшного, все буде змінюватися, все буде перевтілюватися, все, що там трансформувати, і будь-які проблеми, тому що це найпотужніша, як я казала, і наймогутніша енергія. І це важливо, так важливо закласти цей фундамент. І я неймовірно вдячна Тетяні Медісон, яка створила такий унікальний курс, який, я впевнена, буде просто курсом номер один в Україні, тому що він є любов. Він там все про любов. Там таке неймовірне поле, там такі люди збираються чудово, там так м'яко і комфортно всім бути. І для мене є це така велика честь бути експертом на цьому курсі, де ми працювали разом, де ми проводили ці енергетичні практики. І я просто вражена, наскільки Тетяна підійшла до цього так глибоко, так усвідомлена, і скільки вона туди вклала своїх зусиль для того, щоб допомогти діточкам, для того, щоб допомогти наступному поколінню бути здоровими, бути у любові, бути радісними і бути і щасливими. Я створила цей відгук від щирого серця, тому що я просто вражена була цим курсом, і я хочу, щоб якомога більше людей про нього дізналися, і якомога більше діточок народжувалися усвідомлено і з любов'ю.